Продовжуємо підсумки дня і сьогодні будемо говорити про таке. Нова держзрада для Віктора Медведчука. Чи може незабаром бути у цьому списку Петро Порошенко та Валерія Гонтарева? Відставка Дмитра Разумкова з посади голови Верховної Ради та очікуване призначення Руслана Стефанчука новим очільником парламенту. Як нові санкції РНБО слід все ж таки розцінювати і які вони будуть наступними? Про все це говоримо з нашими експертами. Зі мною в студії Юрій Гаврилечко, економіст. Пане Юрію, вас вітаю. Вітаю. Також політолог. З нами Олег Пастернак. Пане Олеже, вітаю. Добрий вечір. І рада вітати скайпом. З нами адвокат, розслідувач Євгеній Киричанин. Пане Євгенію, я вас вітаю. Добрий вечір. Що ж, і ми почнемо з найголовнішого за сьогоднішній вечір. Досить так неочікувано ми сьогодні побачили брифінг СБУ та Генпрокуратури. Він стосувався вже другої держради щодо Віктора Медведчука. Пам'ятаємо, що попередня була оголошена близько там декілька місяців тому. Знаємо, що тоді йшлося, зокрема, про справи щодо Кримського півострова, так, щодо незаконної торгівлі саме з Кримським півостровом, тепер йдеться про вугілля. Пам'ятаємо таке широке розслідування пана Бігуса, розслідувача щодо цього. Ми дуже багато взагалі про цю тему говорили. Пане Олеже, спочатку звернуся до вас. Як ви взагалі бачите, чому саме зараз, знову ж таки, Генпрокуратура СБУ оголосили про нову держзраду Віктора Медведчука, і дуже так цікаво і неоднозначно заявили, що скоро в цьому списку можуть з'явитися ще і Порошенко, і Гонтарева. Ну, насправді, не дуже дивно, чому можуть з'явитися саме Порошенко і Гонтарева в цьому списку, оскільки існує багато епізодів спільної політичних домовленостей, діяльності між цими двома політиками часів президентства Петра Олексійовича Порошенка. І я прихильний тої версії, що саме за часів Порошенка бізнес-імперія Медведчука розквіла і були забезпечені певні протекціоністські речі політичним шляхом для того, щоб це не тільки труба. Ну, як виявляється, зараз і вугільна тема. Ну, розумієте, що зараз, буквально сьогодні новина, теплоелектроцентралі починають відмикатися через нестачу вугілля. І, звісно ж, це породжує питання, чому, да, в свій час Україна не підійшла до процесу диверсифікації, да, палива в стратегічному намірі, вимірі, да, в там тактичні, намагаючись затулити ці дірки. Ну, це власне до того, що відсутність енергетичного бачення з боку минулої влади, політичні домовленості, тобто ви натякаєте, пане Олеже, ви натякаєте на те, що ми зараз бачимо відображення от тих подій, які відбувалися ще декілька років тому, там йдеться вже про 2014 рік і так далі. Тобто, от всі ці, так би мовити, розслідування йдеться, зокрема, про енергетичну безпеку нашої держави і зловживання, можливо, там повноваженнями, і про держзраду. Так, тобто, виходить, що зараз ми відзеркалюємо, як то кажуть, ті події минулого, чи як? Зараз ми починаємо збирати пазли. Велику мозаїку, яка нам дасть відповідь, що, власне, відбувалося в Україні з 14-го і до 21-го року. Звісно ж, це не означає, що Порошенко або Медведчук винуваті зараз в цих проблемах. Ні, це побіжний висновок. Хоча частково значення прорахунки влади президента України в 14-19-х роках очевидні. Саме от події, які відбулись в цей ці роки, да, об'єктивно вплинули на повне розбалансування системи енергетичної безпеки України, створили передумови для подібних речей. Ну, а безпосередньо, да, підвищення ціни на газ, воно зараз фактично енергетична криза в Європі, вона б'є по, в тому числі і по Україні, як додатковий тригер, який запускає складні виклики в нашій державі. Почула вас. Пане Юрію, як ви гадаєте, от ми пам'ятаємо, що був запит
однієї з депутаток Вікторії Вицицької до Центренерго, і там повідомили про те, що насправді близько 10 компаній постачають вугілля з неконтрольованих територій. Це офіційна версія щодо взагалі цієї ситуації. Як гадаєте, в даному разі бачимо підозру до Віктора Медведчука щодо того, що він причетний саме до цих подій, і відголоски, що може бути все ж таки також в цьому проєкті, як то кажуть, залучено і залучено керівництво нашої держави у ті часи, зокрема, йдеться про п'ятого президента України. Як бачите, наскільки от сьогоднішні заяви генпрокурорки пані Венедіктової, так, голови СБУ пана Баканова, вони можуть дати поштовх все ж таки появі там нові кримінальні справи щодо Порошенка, тому що знаємо, що багато кримінальних справ щодо нього було, але вони так, як то кажуть, можна сказати, зникли, закрилися і ніяких результатів не було. Ну, на це питання краще все ж таки нехай відповідає наш генеральний прокурор, очільник СБУ, тому я не можу за них робити якісь висновки. А ось щодо причетності чи непричетності до певних речей, ну, тоді давайте визначимося з дефініціями. Якщо на запит народного депутата державна компанія відповідає, що наразі 10 компаній продовжують свою діяльність і постачають вугілля в Україну, то де заява того ж самого СБУ про припинення подібної діяльності і взяття під варту всіх фігурантів справи? Йшлося, зокрема, коли вона подавала запит, це був 2016 рік. Більше вона запит не подавала, тому ми не можемо це гарантувати, але... Тим не менш, хоч одну ще справу, окрім Медведчука, ми зараз бачимо? Поки що не бачимо. На жаль, ні. Далі. Ми знаємо, що відбувається зараз, ну, окрім того, що Україна накопичила на всіх теплових станціях близько 700 тисяч тонн вугілля при мінімально необхідній кількості для проведення опалювального сезону 2,5 мільйони тонн. Тобто у нас є зараз десь, ну, фактично четверта частина від необхідної кількості вугілля. Чому? Запитання. Чому за останні 2 роки нічого не зроблено задля того, щоб за тиждень до початку опалювального сезону, тиждень, от 15 жовтня, він теоретично мав би розпочатися. Ми маємо таку ситуацію. Ви знаєте, ця ситуація пов'язана з махінаціями саме великих гравців, в першу чергу, як ми знаємо, цього року. Тому що критичної такої ситуації з вугіллям у нас з 2008 року, на моїй пам'яті, не було. Але є. Але є, так. Більше того, що означає критична ситуація? Світовий ринок вугілля – це не світовий ринок пиріжків. І вугілля неможливо купити, якщо ти бажаєш щось купити. Ніхто не буде збільшувати потужності щодо видобутку, якщо тобі щось знадобилося. Відповідно, для того, щоб мати восени вугілля, його законтрактувати потрібно, ну, щонайменше, за півроку. Гірше того, скоріш за все, навіть в цьому випадку, ви не отримуєте цього вугілля, тому що разовий контракт не цікавий ані ПАР, ані Австралії, ані будь-які інші країни. Чому? Якщо їм будуть зараз платити шалену ціну, яку коштує вугілля, це навіть, рекорди. Ні, так? Не буде. Не буде навіть шалена ціна, нікому цікава, тому що для того, щоб вам штучно збільшити на місяць видобуток, вам потрібно купити нову техніку, залучити людей, інженерів, шахтарів. Де їх взяти? Почекайте, ми імпортували собі кожного року адекватно, в чому справа? Ні, ми не імпортували жодного року нічого. Ми забирали те, що ось там в Ордло видобувається, і перевозили через сюди Росію. В Україну. Ми один єдиний раз за всі ці роки, десь, якщо не помиляюсь, близько 300 тисяч тонн. То в цьому списку 10 компаній, ви хочете сказати, що може отримали спар, все. З'явитися більше. Добре. Пане Юрію, ми ще, можливо, повернемося до цієї розмови, але зараз ми трішки відхилилися до питання розслідування справи щодо
саме торгівлі з ОРДЛО. Скажіть, будь ласка, пане Євгене, я знаю, що ви займалися цією справою, розслідували всі ці моменти щодо можливих поставок з ОРДЛО вугілля. Скажіть, будь ласка, ваша версія, як бачите, чому саме от в ці дні ми побачили, зокрема, нову підозру пану Медведчуку? Чому ми не побачили підозру тоді там пану Порошенку, наприклад? Тут, бачите, слушне запитання. Навіть тут не треба особливо щось розслідувати, щоб розуміти розумні люди. Бачите, як ви, звичайно, приходить на думку, чого саме зараз і чого, Бігус, правильно ви звернули увагу, що Бігус вже давним-давно ці пленки висвітлював, і була одна підозра, був тоді перший брифінг, в принципі, да, і за стільки часу, це ж давним-давно можна було це все зробити. Тут нічого нового після того, що нам Бігус відкрив, не відбулось. Звичайно, вони оголосили, що от є оголошена підозра, є докази і так далі. І прокоментували, просто відтворили ці плівки, про які говорять, що є ознаки державної зради в діях пана Медведчука. Але разом з тим, якщо дійсно так є, причому звертають увагу на це, що на плівках там дійсно пан Медведчук постійно і говорить, і звертається. Пана Порошенка, звичайно, розмов там немає чомусь, але ми думаємо, що, можливо, десь вони є. Але якщо державну зраду вчинив пан Медведчук, то, звичайно, тут участь, спільна участь, звичайно, прослідковуються ознаки, що там є і Петро Олексійович Порошенко. Так виходить по фабулі. Але чомусь про це поки ніхто не говорить. Чого це робиться так? Я, як на мою думку, чисто об'єктивно, я вважаю, що це чисто політичні ходи. Тому що якщо дійсно хотіли б розслідувати, фактаж давним-давно є, він і був. І тут треба просто політичну волю. Чому вони граються? Я думаю, що це якраз зараз політична ситуація стає така, яка вигідна. І таким чином намагаються це використати. З одного боку, це добре, десь підштовхує, щоб дійсно правоохоронні органи починають робити свою роботу. Але взагалі, якщо в загальному, то це виглядає просто такі як політичні, більше як політичні ігри, ніж те, що це дійсно мають намір розслідувати і встановити істину. Тому що правду звернув увагу пан Юрій, що дійсно, то, що там відбувається, навіть по цим плінкам, що відбувалося в ці періоди, це, чесно, нормальної людині на голову не налазить. Але ми ж не знаємо, що зараз відбувається. Нам же ж це також, напевно, покажуть, як прийде якийсь наступний президент. І таким чином ми зможемо мати доступ до цих матеріалів, які зараз, що зараз відбувається. Тому говорити про те, що це об'єктивно там розслідується, що це саме робиться з метою істинно виконати функцію правоохоронну, це явно не так. Тому тут є багато питань до цих дій, так далі, чому воно так довго робиться, якщо у них дійсно є ці матеріали, вони ж є і так далі. І нема, звичайно, оголошують підозру тільки Медведчуку, а іншим посадовим особам. Там ряд посадових осіб, де вони наші і так далі. І це дійсно, якщо скласти пазли, як дійсно наші шановні гості в студії абсолютно правильно говорять, я зараз навіть аналізуючи там це слідство, що доповідають, складаємо пазли і розуміємо, що дійсно пазли сходять. Дійсно воно так було. Дійсно тиснули на посадових осіб. Дійсно на керівників державних підприємств. Дійсно тиснули. Ми ж пам'ятаємо, я ж пригадую, як оці всі події відтворюємося, як воно дійсно було. Хто йшов у відставку, міняли міністра, міняли цього. Тому абсолютно вважаю, що це політична історія, тим більше в преддвір'ї. Я так розумію, що зараз негатив пішов від сьогодні кадрової ротації, то що змінили голову Верховної Ради. Тому я не бачу в цьому якоїсь істинної функції наших правоохоронних органів, що вони переслідують мету дійсно з'ясувати істину і притягнути до відповідальності державних зрадників по-справжньому. А от так от просто... Пане Іване, скажіть, будь ласка, що має стати таким важелем впливу, щоб все ж таки взялися не лише за Медведчука?
Чисто моя особиста думка. Я думаю, що це умисно робиться. Це ж не так, що у них нема доказів. Бо ну для того, щоб оголосити підозру, треба мати відповідні Мати докази, звісно. Прокурор повинен бути переконаний в тому, що з тими доказами він готовий оголошувати підозру, тому що в подальшому за підозру є фактично збір інших доказів, формально відкриття матеріалів справи стороні підозрюваних, стороні захисту і направлення обвинувального акта в суд. Фактично прокурор вже має розуміти, що з цими матеріалами він готовий йти в суд, як каже пані Венедіктовна, і доводити винуватість тої чи іншої особи. Звичайно, це треба. Якщо в них є всі докази по Медведчуку, то їх не може не бути по Петру Олексійовичу, що дійсно там є ці докази. Тому, на мою думку, це робиться умисно, публічно, демонстративно. От бачите, Петр Олексійович, будете неправильно себе вести, значить ми вас ставимо на такий гачок і так далі. Звичайно, гачок є, він реальний. Я вважаю, ознаки складу злочинів там є. Є там, звичайно, якщо юридично сухо, багато питань, але вони є. Ну чомусь Медведчуку підозру вручають, а про Петра Олексійовича процесуальні статуси не зазначають. От є, але підводять навіть юридично, політично, там медійно підводять під те, що бачите, Медведчуку ми вручили все, але він разом з цими людьми працював, робив це все. Разом з тим їх нічого поки що ніхто нікому нічого не вручив. Пане Євгене, добре. Пане Олеже, як ви гадаєте, наскільки ви вважаєте резонна от зараз позиція пана Євгена з цього приводу? Наскільки воно насправді так? Ну, шановний пан адвокат говорить про шукає причини, чому ж процесуальний статус у Петра Олексійовича не виникає. А причина вона об'єктивна. Я вам скажу. По-перше, Петро Олексійович Порошенко користується фактично механізмами міжнародного тиску на українську владу у випадку, коли починаються його переслідування. Згадайте його походи до ДБР, це перетворювалося в яскраві шоу, які потрібно було генерувати для одного відомого телеканалу, власником якого, до речі, є президентом якого. Чому одного? Двох. Навіть двох. Ну, я говорю про більш, де є аудиторія. З іншого боку, розумієте, певним чином, звісно, у суспільства був запит. Коли ж, вибачте, догонять в лапках Петра Олексійовича Порошенка? Ну, і я думаю, що от зараз як найкраще цей ситуація ця виникла. Оскільки там вже багато епізодів, там вже не тільки вугілля, там вже там можливі співробітництво з Медведчуком, там вже, пам'ятаєте, епізоди пов'язані з плівками з Байденом, коли підвищували ціни на МВФ буцімто, там і на 300% підвищимо. Ми ж молодці, да, чемпіони в цьому напрямку. Там багато є речей. Здається, у Франції нещодавно отримав покарання президент Франції Ніколя Саркозі. А до цього, до речі, Ширака привселюдно мотали по судам. Колишнього прем'єра Ізраїля Нетаньяху, там декілька справ вже висить. І суди... Бачите, ну, тут, знаєте, свідчить про те, що в наша судова система. Так, не працює. Права. А скажіть, будь ласка, от пам'ятаємо заяву одного з народних депутатів зі «Слуги народу» Олега Дунди, так? Він сказав про те, що на п'ятого президента України Петра Порошенка необхідно накласти санкції. Вже давно Ради національної безпеки і оборони, Європейського Союзу санкції має бути і Сполучених Штатів Америки за фінансування тероризму. Це його цитата. І він каже про те, я не вірю, що Порошенко не був повідомлений про саме цей факт потрапляння з окупованих територій, зокрема вугілля. Як ви розцінюєте, наскільки от таким шляхом можуть піти щодо п'ятого президента? Я зараз опишу ситуацію, що почне коїтися, коли проти Порошенка або санкції, або почнуть серйозні рухи в напрямку процесуального законодавства. Почнеться міжнародний тиск, почнуться різні візити закордонних делегацій, почнуться заяви офіційні з боку євроінституцій. Тобто навіть якщо будуть санкції РНБО? Розумієте, от з тою проблемою, з якою зіткнулась зараз Польща, да, коли вони змушені боротися за пріоритетність свого вітчизняного законодавства в порівнянні з європейським. Ми поки що не почали цю боротьбу, на жаль, поки.
Правильно. Я не кажу там про зовнішнє управління, я не люблю цю тезу. Я кажу про вплив, зовнішній вплив. І українська влада поки що нинішня залежна частково від елементів зовнішнього впливу. І тому Порошенко вдало користується цим способом для того, щоб уникати безпосередньої відповідальності. Бо в передових демократіях є відповідальність колишніх керівників держави. В українській демократії єдине, що ми можемо тільки заочно заарештовувати Януковича рішенням Вищого антикорупційного суду. Але ми ж пам'ятаємо, що у того ж самого Порошенка є певне лобі, так, у Сполучених Штатах. Ви вже це про це почали так говорити у Європейському Союзі, так? А скажіть, будь ласка, а що може трапитися, що має, до речі, трапитися, щоб якось зруйнувати це лобі? Це який шлях має пройти, зокрема, Україна, і які кроки мають бути зроблені? Ну, по-перше, це з одного боку, звісно, ефективна демонстрація сили верховенства права в Україні. Як би це не дивно звучало, і судова реформа, яка частково почала свій рух, але була зупинена суддівськими кланами через непризначення до етичної ради членів з боку ради суддів, да? Вона говорить про те, що в країні, в принципі, дуже багато стейкхолдерів, гравців, які не зацікавлені в тому, щоб відбувалися зміни в нашій державі. Тому зараз, коли восени ми перед економічними, тарифними, політичними, парламентськими, урядовими викликами стоїмо, звісно, є велика спокуса, так, знайти компроміс між промислово-фінансовими групами, використати будь-яку ситуацію. І от вам, будь ласка, друга річ, за яким може ухопитися Петро Олексійович Порошенко, да? Максимально розкачувати ситуацію для того, щоб продовжувати діяти в унісон з деякими фінансово-промисловими групами, спрямованими проти, скажімо так, стимулювання кризи в Україні, політичної кризи. Пане Юрію, яка ваша позиція з цього приводу? Наскільки дійсно, настільки проблемною є підозра до пана Порошенка, в даному випадку беручи там вугілля? Тому що ми пам'ятаємо, що там справ було досить багато щодо оборонки, щодо кузні. Я там, чесно кажучи, якщо буду перераховувати, дуже багато часу це все займе, але вони якось так, як я вже повторювала, вони начебто набирали якогось оберту, велися якісь розслідування, але кінець кінців якось вдавалося обійти все це пана Порошенко. Ну, це не Порошенку вдалося обійти. Ви десь, чи докази були недостатні? Ви десь бачили обвинувачувальний акт, який було передано по будь-якій розслідуваній справі до суду? Ні. Ні, обвинувачувального акту я не бачу. Відповідно, нема сенсу обговорювати щось, допоки йде слідство, і, відповідно, того самого обвинувачувального акту немає. Але ми розуміємо, що як буває так, чому обвинувачувальний акт не потрапляє до того чи іншого суду. Чи потрапляє до певного суду, а не до того суду. Я теж дуже добре знаю ці приклади, які мені розповідали адвокати, що просто... Ні, це все дуже просто. Наше судочинство, як процес, дозволяє вести слідство безліч часу, якби процесуальні норми чітко визначали, що на оперативно-розшукову діяльність от стільки часу виділяється, на слідство загалом стільки-то. Тобто і обвинувачувальний акт від початку справи до того, як він має бути переданий до суду, цей процес не має тривати більше 3 місяців. І ось так працювали б прокурори або... Вибачте, нічого б не робили. Якщо можна слідство тягнути роками і не передавати обвинувачувальний акт до суду, то завгодно можна зараз розповісти, що хтось на когось тисне, впливає, використовує лобістські групи. Якщо у вас не визначений процес, чи визначений так, що його можна тягнути до схочу, то в цей процес можна впливати. То все створено для того, щоб такі події відбувалися. Безумовно. Пане Юрію, це, до речі, історія не цього часу,
не часів Порошенка, а ось всі 30 років нашої незалежності. Ми намагаємося відійти там від радянської системи правосуддя і дійшли до якоїсь такої хімероїдної, яка по суті не дозволяє взагалі нічого довести і може тягнути, ще раз наголошую, процес до схочу. Щось все ж таки, не погоджуся з вами, вдається, я знаю, доводити. А пане Євгене, скажіть, будь ласка, наскільки ви погоджуєтеся з паном Юрієм щодо того, що от причина всьому більше чи менше, це саме питання нашого законодавства, от такого неорганізованого, щоб можна було довести? Слухайте, ну це, знаєте, як в анекдоті. І ти права, десь розкажу анекдот. То я підтримую, от я послухав шановних наших гостей, один вроді каже правду, так, і інший каже вроді правду. В чому проблема? Я пропоную окреслити вашу позицію, пане Євгене. Не будемо обговорювати позиції вже наших колег. Так, справа в тому, що суть полягає в тому, що я не прихильник, що проблема в законі. Закон насправді встановлює. Проблема дійсно є в правоохоронних посадових особах деяких. І дійсно є, що затягує, вічно можна тягнути, тому що закон встановлює певні моменти, але законом можна зловживати і маніпулювати, що дуже прекрасно вдається нашим правоохоронним органам. Що стосується тиску і впливу, я вважаю, що, я думаю, цей вплив є. Мало того, ваш канал незалежний, об'єктивний, тому тут таке можна говорити. Я вважаю, що цей вплив, де звідки він є, він також чимось десь пов'язаний, тому вони змушені витягувати десь там, допомагати Петру Олексійовичу в цих ситуаціях. Тому що, напевно, знаєте, це як в цьому, що можна вийти на деякі дуже неприємні речі. Ну, це здогадки, звичайно, цього нема, цьому доказів. Але, як правильно ви зауважили, що треба такого зробити, щоб це лобі вже закінчилось? Ну, послухайте, лобі не може бути, коли вже це перетворюється в такі речі, коли вже явно показують на всю країну, на весь світ такі явні порушення, там явні ознаки злочину, і одному там пред'являють, другому немає. Ну, звичайно, є процесуальні моменти, з них можна запутатись, можна що хоче. Але це ж є очевидні речі, і є чогось відносно одного робляться, відносно іншого ні. Тому тут я підтримую повністю пана Юрія, який звертав увагу, що є відповідна лобі, є відповідний тиск. Ну, я думаю, що це 100% так, тому що інакше воно б так просто не відбувалося. А чому цей тиск і чому це лобі так, як ви кажете, тримається цього? Ну, я думаю, там є також якісь об'єктивні причини, в тому числі ті, які, можливо, відомі тим людям. І ця історія, напевно ж, я так думаю, тим лобі була відома і тоді, коли воно відбувалося. Добре, на цьому ставимо крапку. Пане Юрію, дякую вам за цю розмову. Пане Олеже, теж вдячна, що були з нами. І пане Євгене, дякую, що оперативно приєдналися до нашої розмови скайпом. До побачення вам. Щастя вам. Навзаєм. Я ж нагадаю, що з нами в студії був політолог Олег Пастернак, також економіст Юрій Гаврилечко. І скайпом з нами на зв'язку був адвокат Євгеній Кричанин. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей на Першому діловому.